19 висококваліфікованих прилуцьких педагогів кількісно поступається місцем лише головному місту області – Чернігову. Серед них – вчителі початкових класів української мови та літератури і математики. До слова, на Чернігівщині лише 5 сертифікованих учителів алгебри та геометрії. І прилуцька педагогиня Валентина Руденко в їх числі. Пані Валентина навчає дітей у гімназії номер 3. Ще одна досвідчена педагогиня Ніна Фесай працює учителем української мови та літератури в ліцеї номер 9. Ця викладачка пройшла сертифікацію на максимальні 125 балів. Вже вдруге пройшла педагогічне випробування вчителька молодших класів ліцею номер 5 Олександра Городецька. Словом, кожна сертифікована вчителька заслуговує на окрему увагу. Своїми враженнями про сертифікацію 2023 ділилися учителі на щорічному педагогічному подіумі. Зібрання головної інтелігенції міста традиційно організовує Прилуцький центр розвитку педагогічних працівників, де в тісному, ніби сімейному колі вітали кожну сертифіковану учительку. Ми вважаємо педагоги, що це дуже-дуже така велика, пророблена і відповідальна робота. Це величезне вивчення нормативної бази, це вивчення державного стандарту, це вивчення концепції нової української школи, це проведення, моделювання уроків, яких потребує саме нова українська школа. А вони проходять абсолютно по-новому. Це і рефлексія, це і інтегроване навчання. І тому дійсно ті вчителі, які пройшли сертифікацію, вони, можна сказати, такого мають вищий пілотаж, тому що після проходження сертифікації кожен із них уже, по суті, методист. Крім цього, сертифіковані учителі мають і багато привілеїв. Вони можуть атестуватися позачергово, вони отримують до своєї заробітної плати 20%. Це дуже позитивно від, можливо, ну так, від держави така дотація гарна йде. Також вони відчувають себе, можливо, на голову вище, ніж їхні колеги, тому що це дійсно складні випробування, які проходять в умовах іще війни. Три уроки поспіль під час сертифікації провела Ніна Фесай. Як зазначали вище, пані Ніна склала педагогічне випробування на максимальні 125 балів. У 2023 році учителі української мови та літератури вперше мали можливість пройти сертифікацію. Ніна Фесай стала, так би мовити, першопрохідцем і виконала всі завдання на відмінно. Я думала довго над цим. Я маю дуже великий стаж роботи, 36-й рік працюю учителем. І хотілося ще раз переконатися у своїх знаннях, випробувати себе в черговий раз і пройти, як це пройти, починаючи з тих тестів, як діти проходять ЗНО, чи важко це, чи можу я справитися з цим. І, звичайно, дуже хотілося мені дійти до кінцевого результату, і це сталося. Набрала я на максимальну кількість балів 125. 18 педагогів з усієї України мають такий бал. Я серед них. Як говорить Ніна Фесай, у ліцею номер 9 є й інші сертифіковані колеги. На шляху до такого непростого професійного випробування учителька заручилася значною підтримкою. Є іще 3 вчителі початкових класів, 2 з них проходили сертифікацію в 2023 році і один раніше, здається, в 2020 чи 2021. Допомогу надавали величезну і працівники Центру професійного розвитку, і колеги у школі турбували всі, давали поради і, звичайно, це полегшувало мою роботу. Пройти сертифікацію та отримати найвищий бал – неабияка відповідальність, говорить Ніна Фесай. Це означає, що учитель може та вміє все. І рекомендує й іншим педагогічним працівникам обов'язково спробувати свої сили. Сертифікація – звичайно енергозатратний процес, тому що вимагає багато часу, звичайно, нервів, та ще у такий воєнний час це все відбивається на нервовій системі, це треба все подолати. Але, незважаючи на це, я б дуже б радила кожному вчителю проходити сертифікацію, тому що це робота, яку ми робимо щодня, ми працюємо з дітками, а тепер це треба все показати. І я хочу сказати вчителям, сертифікуйтесь і не бійтеся, тому що впевненим треба бути в собі і пам'ятати, що дорогу долає той, хто йде.
Подолати досить складний шлях сертифікації завжди допоможуть фахівці Прилуцького центру розвитку педагогічних працівників, каже директор Світлана Чернякова. Провели дуже багато. Спільно із управлінням Державної служби якості освіти в Чернігівській області ми провели величезну кількість заходів з неформальної освіти. Ми запрошували і запрошуємо постійно тих вчителів, які пройшли сертифікацію, щоб вони ділилися досвідом, щоб вони говорили, на що звернути увагу, як краще провести урок, що робити, коли прозвучала та сама там тривога, як спускатися, як себе взяти в руки, і як провести ту саму рефлексію. Значить, тобто ми як тримаємо руку теж на такому пульсі, щоб допомогти нашим педагогам. І саме головне, що я як директор Центру професійного розвитку дуже на сьогоднішній день задоволена тим, що ми на другому місці по кількості сертифікованих вчителів у Чернігівській області. Нас випереджає тільки місто Чернігів, це обласний центр, і це зрозуміло абсолютно. Тому я вбачаю в цьому теж і свою роботу, і роботу своїх колег, консультантів і психолога центру. Користуючись нагодою, фахівці Прилуцького центру розвитку педагогічних працівників повідомляють, з 25 по 30 січня оголошений додатковий етап реєстрації на проходження сертифікації з математики та української мови і літератури.